Щойно я поставив відео в себе на каналі. Там наш військовий знімає з своєї руки жовто-блакитну пов'язку, віддає дитині. Дитина, я не скажу, що вона щаслива, або в неї в очах якась безпека. Я бачу, дитина налякана. І один із телеграм-каналів. Не буду говорити, це військовий наш кореспондент. Всі мають право на помилку. Я ніяким чином не звинувачую його. Я просто хочу, щоб ми з вами обговорили одну важливу сторону нашого життя нині. Нині, коли у нас є певні успіхи в одному з напрямів. І ось це відео запозиціонували як наш військовий з російською дитиною. І показують ось як чемно там і так далі, і ось дитина, вона бере і так далі. Підписники написали, що це відео насправді старе. Я вже радий тому, що люди навчились не вживати слово «фейк». У нас, згадуєте, все, що не так, все, що не в марафоні, називали словом «фейк». Ну і було «фейкоміоти» там, ну і так далі. Ну і всі інші епітети, якими нас з вами навчили користуватись при характеристиці одне одного. Але відео все одно є з Курської області, відео того, як спілкуються з бабусями, як вони виходять, дякують воїнам, як вони раді, як вони там, кажуть «Слава Україні», як вони виходять з хлібом. Як вони кажуть, який там Путін не такий і так далі. Ці відео є. І ви знаєте, я на це дивлюсь, і у мене є певний когнітивний дисонанс. Я вже таке бачив. От українці часто кажуть, ми вже таке бачили, ми вже там за це голосували. От такі кадри я вже десь бачив. І мене це абсолютно не тішить, тому що ми, як в дзеркалі, повторюємо деякі кроки. Деякі кроки нашого ворога. От згадайте, як на російських пропагандистських каналах показували там дітей з Маріуполя, дорослих, які казали про київський там якийсь режим і так далі. І таких відео було дуже багато, дуже багато. І могло скластись враження там, не в нас, бо ми то розуміли все. Могло скластись враження, що дійсно, дійсно, от російська армія прийшла. І ось подивіться, люди, які задоволені, щасливі, звільнені там і так далі. А потім були будинки, які відбудовували в Маріуполі, дороги там, танці, шманці і так далі. Ми ці відео бачили, їх показували на українських каналах. І тоді їх хейтили. Їх хейтили і показували, подивіться, які пропагандистські відео. І от з нашого боку таких відео ніколи не було. Не було, як виявляється, тільки тому, що ми ніколи не були на території ворога. А як тільки ми туди зайшли, то виявляється, ми вже знімаємо подібні відео. Ось канал ТСН. Вже вони в суджі, вже вони усміхнені, вони знімають відео, вони показують, як падають прапори триколори, як ставлять українські прапори. І так далі. Ну, я вибачаюсь, ну це дуже схоже. Це дуже схоже з тим, що робила ворожа пропаганда в 2022-му, в 2023-му році. Це дуже схоже. І що саме цікаве, що все це перемішано з фейками. От я не люблю це слово, але оце дійсно фейки. Тому що це навіть коли нам показують усміхнену журналістку на території суджі, вона там спілкується з бабусею, яка дякує звільненню, це реально фейк. Тому що ми намагаємось видати за реальність щось, що нам здається реальністю. Тому що сам навіть військовий запитує у бабусі, там, каже, а голова села там теж втік? Ну, втік. А от мені цікаво, а що було б з головою села, якби він не втік? Ну, що б з ним було? Арештували його би, відправили на підконтрольну територію, поповнили б ним обмінний фонд. Що б з ним зробили? Що б зробили з головою села? Що?
І от ось це дійсно є певна небезпека. Небезпека пов'язана з тим, от я вчора говорив вдома, що ну, наші не такі, і наші не роблять там, на тих територіях, то те, що ми побачили в Бучі, ми побачили в інших населених пунктах, що було в Маріуполі під час захоплення і входження ворожих військ в це місто, і не тільки в це місто. Але при всьому тому, що ми розуміємо, що наші військові не такі, тим не менш виникає питання, для чого знімати оці синхронні ролики, оці дзеркальні ролики? Яка мета? На кого ми впливаємо? Ми хочемо показати українському народові, як нас там чекали? Ну, це неправда. Ну, давайте не будемо себе обманювати. А ви думаєте, ці люди чекали, щоб прийшли Збройні Сили іншої держави, і ці люди хочуть собі відчувати. Ви б відчували комфорт? От скажіть мені, будь ласка, от ви б відчували комфорт, якби у ваше село, там, ваш будинок, прийшли військові і казали вам, все нормально, ви не хвилюйтесь, все вам з вами буде добре. От ви б хвилювались? Ну, от я думаю, я так. По своїй мамі, там, наприклад, по людям, ну, трішки старшим. Я думаю, що от здоров'я цих людей точно не прибавиться. Точно не прибавиться здоров'я у людей, у яких діти, у яких, можливо, діти такого віку, знаєте, ну, молодого. Бо все це нюанси, все це доволі небезпечно. І я насправді не розумію, для чого це робиться. Ми оці ролики побачили в останню добу. Оці вже усміхнені журналісти, вже ці зняття триколорів, людей показують, які раді. Раді чому? Раді тому, що війна триватиме. Ці люди чудово розуміють, що ніхто тимчасово окуповану Курську область не віддасть. І ці люди чудово розуміють, що війна на їх землі, вона не просто не закінчилась, вона вступила в стадію, якої, можливо, вони не очікували. І ми бачимо, що бої були великі. Ну, показують же журналісти, що дуже великі руйнування є. Тобто, ну, не все так просто. Там все ж таки опір чинили російські війська. Напевно, їх просто недостатньо, і наші гарно підготовлені. Тільки чому не обмежитись, не просто не обмежитись, а чому не подавати фактаж? Зайняли, ось наші, ось ми контролюємо, от наші військові, ось наше командування там і так далі. Для чого знімати дзеркальні пропагандистські ролики про повалення прапорів? Ну, знаєте, це дуже схоже, як от показували Другу світову війну, як наші війська там входили там, на територію Німеччини, там валили, значить, там, ну, стяги і так далі. Це завжди ідеологія, це завжди пропагандистські ролики. Яка мета цього всього? Тим паче, що ми з вами всі бачили абсолютно дзеркальні відео. Ви їм вірили? Ну, ви їм вірили, коли російські війська входили в наші села, а потім брали там дітей, там приїжджали журналісти, різні симоняни там і інші пропагандисти, на мою точку зору. Ви вірили в ці ролики, коли знімали дітей, знімали дорослих, показували, як там збивають меморіальні дошки, як знімають українські прапори, кидають. Ви вірили в ці ролики? Ви вірили в те, що ну, дійсно люди такі раді, задоволені там, але ж такі відео були. Кого ми обманюємо і чому ми це робимо? От неодноразово я повторював цю думку, я в ній утверджуюсь. Не можна перебувати в війні і перетворюватись на свого ворога. Це найгірше, що ми можемо зробити. Вийти з війни таким, як твій ворог, це вкрай небезпечний розвиток подій. Фактично, це майже рівноцінно поразці. Я проти того, щоб ми знімали ролики пропагандистського характеру, щоб ми робили фейки різного роду, щоб ми брали старе відео дівчинки, яка
можливо, навіть українська дитина, і писали: ось український солдат і російська дівчинка. Ну, той, хто робив це відео, він же, напевно, підозрював, що це відео не автентичне, воно не зняте прямо вчора. Для чого ми це робимо? Що ми хочемо довести? І головне, кому? Кому ми хочемо довести таким способом? От головне питання ще отаким способом. Адже ми бачили точно таке ж саме, і ми йому цьому не вірили. Тоді виникає в мене питання до тих, хто керує інформаційною політикою в державі. А чому ви вважаєте, що знявши таке ж саме дзеркальне, люди повірять? Адже ми це вже бачили, і ми цьому не вірили. А тепер ми знімаємо таке ж саме для внутрішнього глядача. Дивна ситуація. І для мене, як громадянина цивілізованої країни, неприйнятно. Я не хочу, щоб мене опускали до рівня овоча, якому можна навішати будь-яку пропаганду. Не потрібно цього робити. Всі прекрасно і чудово оцінюють те, що відбувається в Курській області. Громадяни України на це дивляться із надією, але давайте не будемо закривати очі і з тривогою також, тому що ми до кінця не знаємо, що і як буде. Ми ще не до кінця і бачили зворотні кроки ворога. Тому давайте не будемо на фоні не до кінця стабільної ситуації вже знімати ролики, що це вже Курська там, область, України, що вже там будуть адміністрації, що ми там вже. Що ми там вже? І для чого це? Я не думаю, що нам потрібна Курська область в той момент, коли у нас намагаються забрати, і не без успіху, Луганську область і Донецьку область, а ще тимчасово окупований Крим. Війна триватиме. Поки що у мене іншого варіанту розвитку подій немає.